тоді питання таке, чи є у вас родичі в Росії? І якщо є, то що вони взагалі, які вони? Які? Чесно кажучи, взагалі немає родичів. А у вас? Взагалі на родичів немає в Росії. Є дуже далекі. Вони не хочуть змінювати позиції ніяк. Вони впевнені в тому, що все, що кажуть по новинах, це абсолютно правда. І взагалі не ставляться під сумніви. Тобто Це їх вони- неможливо да. переконати. Да. Після початку війни це просто у нас одне на одного така злоба почалась і перестали спілкуватися абсолютно всі. Тобто вони не тільки далекі для нього родичі, вони просто по факту люди далекі від цього світу. Особливо стали після Від початку цього світу, війни. так. Вони думають, що це наклеп. А чи може у вас були там якісь знайомі, друзі? Знайомі були так. Що вони після 24-го? Взагалі нічого не написали, тепер вони вже не знайомі, тобто вони повністю проігнорували цю ситуацію. Якось так вийшло. Да, тому вже нема, то нема. В мене є знайомі в Україні, це саме головне. У мене теж є друзі. І, Да. вже можна сказати, що були. Вони абсолютно рівнодушні до всього, що відбувається. Їм абсолютно байдуже. Для них це просто нічого не змінює в житті. Вони як вчились, так і вчаться і все. У мене чоловік моєї сестри, він сам з Росії, але він переїхав ще до 2014 року в Україні. В нього там батьки, вони з сестрою самі зараз в Фінляндії. Він підтримує, звичайно, Україну, не може сюди потрапити, але в нього батьки досить такі консервативні, тобто вони з одного боку його все розуміють, але з іншого такі скептичні, знову ж таки, не все так однозначно. А у вас є родичі? Так, є немало, але ми підтримуємо, я особисто підтримую зв'язок лише з тими, які розуміють ситуацію і не підтримують війну. І, наприклад, вони не дивляться телеканали російські там у себе і розказують нам, як там все жахливо, в плані того, що суспільство свідомо не мислить. І вони, наприклад, мої брати та сестри, вони все розуміють і не підтримують цю війну, і знають, хто в цьому винний, що в цьому винна Росія. А з іншими ми не підтримуємо зв'язок, які, звичайно, бо є більш старшого віку, які мислять по-іншому, і їм складно щось довести. Тому це, звичайно, обідно, але так вже сталося. А як ви зрозуміли, що вони кажуть? Вони казали, що там про нашого президента, що там ще Америка винна, що там спасати прийшли. Hi, I'm Polina from Mariupol, and today I'll interview Kyiv citizens. Ні родичів, ні друзів в мене немає. У мене є подруга, яка з Росії, але вона зараз тут проживає в Україні. Вона давно переїхала. Років 5 тому, так. Не маю родичів в Росії, на щастя, мабуть, тому не можу нічого сказати з приводу цього питання. А були знайомі якісь? Ні, я з 2014 року намагаюсь, в принципі, не підтримувати навіть з українцями, які мали таку неоднозначну проукраїнську позицію стосовно війни, стосовно відносин України і Росії. У мене родичів і друзів немає. У жінки була там, вона жінка звідти родом, мати її звідти. І в нас дача була певний час в Росії. Почався ковід, ми її продали. Друзі знайомі є, але після вже початку війни я практично з ними не спілкувався, не передзвонювався. Були друзі і знайомі в Росії, звичайно. І приховувати не буду. І то були люди з провінції, нормальні, прості люди. Але, звичайно, тепер, коли бомби падають і на голову, то про Росію вже інша думка, і навіть фільми їх не дуже вже хочеться дивитися, тому що вже оцей відсвіт війни, він лягає на все, і життя дорожче. Ніколи в житті, як я кажу, не думав, що так вони підуть війною і так далі, що будуть нас так знищувати. А ці знайомі і родичі, вони щось вам писали, казали після 24-го? Ні, вони теж дуже бояться свого, в них там дуже все чітко, і переписки, і спілкування немає. Родичі є далекі, але вони тільки спитали, як ви, і все, в принципі. На цьому діалог весь закінчився. А ви з ними не спілкуєтесь? Ні, не спілкуємося. Вони є, і вони поводять себе жахливо. Як у багатьох, я думаю. Навіть якщо ви з ними розмовляли про якісь нейтральні речі, які не пов'язані там з війною, з політикою і таке інше, вони одразу переходили на, власне, на політику.
що ви там самі себе обстрілюєте, бла-бла-бла. Що, з ними важко стало спілкуватися, тому я думаю, що зараз продовжувати з ними спілкування, ну це щонайменш на час війни неможливо. If you wanna support my channel, you can subscribe on Patreon, link in description. Є родичі, ну, були родичі, вже немає. Вони сказали, ну, що ви від нас хочете, у нас своє життя. Ну і були послані на 3 букви. То вони не питали вас там, як вам Ну, допомогти? вони запитали, там перше питання все ж таки було, як ви там, але коли ми почали там розказувати, ну, да, ми під бомбами, там все, ракети, вони сказали, ну ви ж там, типу, самі винні, там, тра-та-та. Потім, коли ми почали там, ну, все ще перші дні ми там намагались, просили, виходьте, будь ласка, у нас там, ну, у мене двоюрідна сестра, вона живе в Пітері, якраз був там мітинг, ну, будь ласка, виходьте, щось робіть. Ну, ви розумієте, що нас вбивають. Вони кажуть, ну, у нас своє життя, ми що ви від нас хочете? На жаль, є. І вони поводили себе жахливо, як зомбі. Дійсно, як кажуть, що як зомбі, ну це інакше не скажеш. Вони поводили себе в тому плані, що ти розповідаєш, ось летять ракети, ось вибухи, ось їдуть, ну, зетки оці неадекватні. Это все фейки, мы в это не верим, Путін молодець, у нас все хорошо, Росія розцвітає. Ну, це стабільно і це досі не міняється. Уже пройшло скільки часу. Це родичі? Родичі. Це мій дядя по маминій лінії, але ну, мама каже, що він їй більше не брат, а мені, ну, я його завжди родичем не вважала. У мене є Україна, в мене є моя країна, я тут народилася, це мій дім, і мені, ну, начхати, що там думають мої родичі. Краще без родичів в такій ситуації. Так, маю, в принципі, такі, ну, не сильно прям близькі, але, ну, тітка моя, рідна мамина сестра і її чоловік, типу мій дядько, вони взагалі спочатку жили в Донецьку, але потім переїхали, коротше, в Москву. Ну і самі розумієте, як вони там що кажуть. Типу, тому це таке, що це все ненадовго, все буде окей, коротше, а потім вже, коли це затягнулося, вони вже трохи мовчать, але я розумію, що вони думають, типу, все одно. Ось. То вони підтримують війну. Ну, да. Також схожа ситуація, також тітка. І я з ними не спілкуюсь, ну, тому що ми їм висилаємо, от, будь ласка, відео, щось, будь ласка, що творить ваша армія. А вони кажуть, що це просто картинки з інтернету. Ну, як з ними? Я їм скидую, я їм пишу. Ну, це просто безполезно, якщо чесно. Родичів немає, було багато людей, з ким співпрацював, багато танцівників моїх знайомих, я по професії танцівник. І ніхто ніяк не зреагував, всі замовкли, всі розділились на думку у кожного своє бачення і тому подібне, і творчість в неполітиці і тому подібне. Тому ми просто перестали спілкуватися. То вони там не намагалися вам допомогти, як Здебільшого люди відписувались, тому що бачили інформативний посів, який від нас, від українців, від всіх йшов, і їх то напрягало. Як вони сказали, ми не можемо дивитись на ваш негатив чи щось подібне.